А от вітчизняному бізнесу, який справно платить податки, президент пообіцяв захист від наїздів силовиків, сказав, не підійдуть до вас і на гарматний постріл. Бо усіма питаннями несплати податків надалі займатиметься Національне бюро фінансової безпеки, яке нині створюється. І оце Сергію дасть можливість уникнути оцих брутальних перевірок бізнесу силовиками. Ну, головне, Оксана, щоб цей бізнес ще лишився в країні, бо кожного дня його чекають якісь нові сюрпризи. От чого вартий лише цей новий РАБ-тариф в енергогалузі. Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, тишком вирішила запровадити новий тариф для українських обленерго. І експерти вже порахували, що це потягне за собою збільшення на третину тарифів на електроенергію. Кажуть, що це лише для виробників. Але чи так це? Як новий тариф зачепить простих жителів країни? І хто так запекло його лобіює? Олександр Візгін зараз усе розкладе по полицях. Стимуляція до симуляції. У нас цей РАБ-тариф перетворився просто у фікцію по викачуванню тарифних грошей. Або нова схема збагачення для власників обленерго. Вклавши один раз 42 мільйони, вони щороку будуть отримувати 38 мільйонів доларів. Як чергове підвищення енерготарифів ударить по українських виробниках? У нас не буде конкурентного преимущества. Та чим відгукнеться простим українцям? Ми вже повиключали ці лампочки, вже ходимо темно, щоб не платити. Новий рік приніс Ганні Трохимівні не лише святковий настрій, а й нову платіжку за електроенергію. Скільки можна платити? Щоб це було 60 рублів, а стало 243, будь ласка. За освітлення під'їздів та роботу ліфта житловому кооперативу тепер виставляють рахунки як промисловому підприємству. Ми платили 100 з чим-то там гривень, а зараз ми до 2000 тільки платимо за ці коридори. Але це, виявляється, не межа. Електрика може ще більше подорожчати. Після рішення Національної комісії, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, дати зелене світло так званим РАБ-тарифам. У нас їх ще ініціатори люблять називати стимулюючим тарифоутворенням для обленерго. РАБ-тарифи діють у багатьох країнах Європи. Це дає можливість залучити додаткові кошти на модернізацію. В Україні, де електромережі застарілі, трансформатори поіржавіли, а загальне зношення мереж сягає 70%, почати оновлення сам Бог велів. Дається певна дохідність на інвестиції, на реально вкладені гроші в компанію, для того, щоб на ті гроші можна було провести модернізацію мереж, покращити ефективність, зменшити втрати і покращити якість послуг. Але тут у світовий досвід традиційно втрутилися національні особливості. Нацкомісія призначила нараховувати обленерго 12,5% від вартості активів. Причому це стосується і нових, і старих, побудованих ще державою до приватизації. Правду кажучи, мало хто з власників українських обленерго щось вкладав у їх розвиток. Ця інвестиція, як правило, обмежувалася ціною, заплаченою ще під час приватизації. А як тоді занижувалися ціни, добре відомо. Тож, здавалося б, ну що можна нараховувати на старі активи? Скільки вони там коштують? Це ж купа металобрухту. Але перед введенням РАБ-тарифу їх переоцінили двічі. Колись обленерго було куплене на приватизації за 500 мільйонів гривень, потім воно було, активи його були переоцінені в 5 мільярдів гривень і дохідність, здається, вже на 5 мільярдів гривень. Стовпи, дроти, підстанції, трансформатори фонд держмайна оцінив за своєю методикою в рази дорожче, ніж за них заплатили під час приватизації. Так сталося, що за новою методологією активи обленерго були оцінені в 5, 7, в 10 раз дорожче, ніж акціонерний капітал обленерго. Таким чином, вартість активів подекуди виросла у 25 разів. Тобто, уявіть, ви купили старенький Запорожець, а тепер вам за нього відшкодовують гроші, як за новенький Мерседес. І це за сприяння НКРЕКП під головуванням Дмитра Вовка, колишнього менеджера з продажу цукерок. На свої старі активи обленерго отримуватимуть додатково сотні мільйонів гривень, а подекуди мільярди. Та чи спонукає це власників вкладати гроші в нові споруди, реальну модернізацію? Експерти мають великі сумніви.
ставка на нові інвестиції у розмірі 12,5%, вона не дозволяє фактично ці інвестиції робити. Тому що зараз, ну, наприклад, ставки по довгостроковим кредитам, вони десь близько 16%. Тобто, з точки зору бізнесу, вигідніше просто покласти гроші в банк. А прибутки і так тектимуть рікою від старих активів. Понад 30 мільярдів гривень додатково в рік буде перекачано в обленерго за рахунок цієї от дуже специфічної версії РАП-тарифів. За підрахунками експертів, вартість електрики для споживачів зросте на третину. Українські промисловці уже почали рахувати майбутні збитки. Постійне підвищення електроенергії, звісно, не дає нам можливості конкурировать с нашими китайскими и белорусскими и другими соседями, которые производят аналогичную бытовую технику. Один із небагатьох вітчизняних виробників побутової техніки. Аби випускати чайники, пилососи, духовки «Made in Ukraine», тут свідомо відмовилися від дорогого імпортного газу. Цехи опалюють прогресивними тепловими насосами. Та обладнання все одно споживає електрику. Если он повысится, электроэнергия, естественно, повысится себестоимость товара. И нам очень будет тяжело конкурировать с ведущими фабриками того же Китая и Турции. Якщо для багатьох підприємств частка електрики в собівартості продукту не перевищує 5%, то в титано-магнієвому виробництві вона сягає 40%. Стоимость электроэнергии уже сейчас на 20% в Украине для нас выше, чем в Японии и в Соединенных Штатах. І порядка 40% вище, ніж в Росії і Казахстані. Що це означає? А те, що запровадження РАП-тарифу зробить продукцію цього запорізького промислового гіганта занадто дорогою. І на світових ринках її просто перестануть купувати. Це приводить, в кінці кінців, до зупинки виробництва. На сьогоднішній момент на заводі працює 3,5 тисячі чоловік. Тобто ці люди залишаться без роботи. Та, схоже, це не надто печалить молодого очільника Нацкомісії. Мовляв, в Україні і так тарифи найнижчі в Європі. І взагалі РАП-тариф не для населення. Але експерти кажуть, це чисте лукавство. В магазині товари і послуги будуть коштувати просто дорожче. В підсумку за все заплатить те ж саме населення. Просто це робиться певним прихованим способом. Електрику споживають усі. Від великих комбінатів до хлібозаводів і звичайних кіосків. Відтак подорожчання може потягнути за собою нову ціну на проїзд у метро, трамваях і тролейбусах і навіть передати привіт у новій платіжці за холодну воду з крану. У нас заложено рубль 86 всього-навсього. І зараз Ірпінь водоканал платить 2 гривні 34 копійки з НДС. І, відповідно, от нас на апрель місяць будуть розглядати, щоб нам урівняти цей тариф. Поки різницю компенсують місцеві ради. Надалі тариф на воду все одно зросте. Це не тільки моє мнення, це мнення багатьох водоканалів, що Національна комісія більше лобірує енергетиків, ніж водопроводчиків. І вже зовсім ударом нижче поясу для українців може стати подорожчання ліків. Одеські фармацевти вже в січні заплатили за електрику на 10% більше. Далі, кажуть, будуть змушені частково перекладати витрати на споживачів. Ми потратили нашу можливу прибіль на компенсацію ціни електроенергії. Тому, якщо зараз ще повиситься ціна на електричество, то, звісно, для нас це буде мати найнеприємніші наслідки. І, відповідно, для потребителів нашої продукції. Промисловці не проти РАП-тарифів як таких, але за іншою формулою. На старі сіті знизити, наприклад, до 6, з 12 до 6, а на нові з 12 до 18 підняти. От тоді це буде дійсно способствовать к стремлению обленерго ці гроші направляти на обновлення. Так і планувалося після Революції Гідності, коли у Нацкомісію прийшла молода команда фахівців. Але побачивши, куди все клониться, вони просто позвільнялися. Нинішню формулу РАП-тарифів розкритикували вже не тільки експерти і виробники. Несправедливими їх назвали навіть прем'єр-міністр і голова Верховної Ради. Я вважаю, що 12,5% нараховувати на старі активи – це є неправильно. І вважаю, що дане питання має бути переглянуте. Ці ціни, на моє переконання, які сьогодні встановлені, є завишені і несправедливі.
Та попри це голова Нацкомісії Дмитро Вовк наполягає на своєму. Ми не сперечаємося за народну любов. Наше завдання – аполітично виконувати свої функції. От тільки найбільша вигода від такого виконання функції чомусь припадає на кишені власників Обленерго. Таких як Костянтин Григоришин, що повністю або частково володіє 9 такими компаніями. Склавши один раз 42 мільйони, вони щороку будуть отримувати 38 мільйонів доларів. Тобто це така дуже хороша інвестиція. Президент, за чиїм підписом призначаються члени цієї нацкомісії, досі мовчить. Попри критичну позицію і експертів, і урядовців, і спікера. Українці ж тим часом шукають, що ще їм вимкнути, аби вкластися у небагатий сімейний бюджет. Ми вже повиключали ці лампочки, вже ходимо темно, щоб не платити. Ну дуже ж багато. Олександр Візгін, «Факти тижня».